Чергова трагедія українського футболу. На 30-му році перестало бити серце нападника Луганської «Зорі» Павла Худзіка. Футболіст помер внаслідок травм, які отримав 6 березня в автокатастрофі. Ліверпуль не пустили до півфіналу. Нещоліговий «Блекберн» змусив мерсесайців готуватись до перегравання в рамках чвертьфіналу Кубка Англії. На Енфілді «Роверс» вистояли нульову нічию. Леся Цуренко крокує вгору. Українська тенісистка підійнялась на 7 позицій в рейтингу WTA – 85-те місце. Найкраща із українок Еліна Світоліна – стабільно 27-ма. Чемпіонський хет-трик. Себастьян Ожьє третій рік поспіль тріумфує на ралі Мексики. Українець Юрій Протасов в головній класифікації WRC посів 13-те місце.